матеріал, що не розумію. А вони свіна, вони свіна. Ми зараз виконуємо роботи по, правильно називається, це розділка димоходних фартухів в покрівлі, щоб не затікало під димоходами. Перед цим виконувалися роботи, називається настінний жолоб. Це жолоба, який має збирати воду з покрівлі і в водосточні труби її спускати донизу. Після Нового року, 3 числа, ми дійшли до критичної точки, де ми не могли просто-напросто далі продовжувати свої роботи. Через погодні умови, так? І погодні умови, і ну, не була не закінчене трошечки дерево там. Не закінчено по той причині, що треба ще краном подавати матеріали сюди на чердак. От. І оставили таке вікно для того, щоб для подачі матеріалів. З свого боку можу сказати, що ми стараємося з усіх сил максимально швидко це все зробити, поки погода нам дозволяє. І саме головне, не затримуйте нас з матеріалами, щоб матеріали були і ми могли далі просовуватись і закінчувати цю роботу. Ми зробили сліви. І все, і накрили рубіроїдом, і все, більше немає. Стоять, я не знаю, кроками вони називаються чи як, і більше ніхто нічого не робить, не накривається. Як ідуть сильні сніги, от вони приходять і змітають сніг, і все. Ну все ж воно проходить, дощ іде, і людям воно в дома попадає, промокає. Я телефонував начальнику цієї організації, він мені пообіцяв, що за місяць, трошки менше, вони ці роботи закінчать. Тим мешканцям, які постраждали, будівельна компанія «Міленіум» за свій рахунок проведе відповідні ремонтні роботи. Я говорила тиждень назад з хлопцями, які роблять, вони скидали сніг і сказали, що вони чекають метал. 2 місяці вони вже чекають метал, який був замовлений. Матеріали вистачає. Наскільки я знаю, то роботи повинні були закінчитися ще до випадання снігу. Так, але там були певні теж нюанси і так затягнулося до зими, коли свята і сніг і дощ. Понеділок ми перевіряємо на наявність пошкоджень і якщо все нормально, вівторок-середа починаємо накривати.